X-Factor. Зустрічайте неповторна ведуча Оксана Марченко. Вітаю вас, вельми шановні добродії. Це субота, і ми у прямому ефірі на телеканалі СТБ збираємо разом усю країну. Вже третій тиждень ми слідкуємо за тим, як обдаровані співаки долають труднощі, кидають виклик великим зіркам та співають заради вашого задоволення. На кону перемога в X-Factor. І винагорода в 1 мільйон гривень. А всім нам добре знайомі люди, які теж хочуть тріумфувати на головному співочому шоу України. Продюсери, суперники, найрозумніша компанія музичного простору. Зустрічайте студію шоу X-Factor. Сергій Соседов. Іван Дорн та Ігор Кондратюк. Панове,